Як завжди, на цю годину в ефірі 35-го каналу НІС ТВ програма «Об'єктив сьогодні». У студії з вами Тетяна Коренківська. Вітаю! І спочатку про те, що ви побачите сьогодні в випуску. 333 смерті за добу. Встановлений такий антирекорд щодо кількості померлих. Ситуація із розповсюдження ковіду по Україні погіршується. Миколаївщина відзавтра переходить до локдауну. Ліжка в обласних лікарнях заповнені вже на 70%. Маршрутки по 6-10 гривень. Всі перевізники розуміють, що ніхто не встановить сьогодні такий тариф. Фірми-перевізники учергове зажадали підвищення оплати за проїзд у маршрутних таксі. Наразі чиновники готують на виконком проект рішення про зміну тарифу. Та 10 кілограмів щастя на двох. Козявочка маленька, козюня. У миколаївських Левів поповнення хлопчик та дівчинка народились 13 лютого. І от сьогодні вони вперше позували перед відеокамерами. Жахлива аварія під Первомайськом. На трасі зіштовхнулися два «Опеля». За кермом одного знаходився 16-річний хлопець. В аварії загинуло двоє підлітків, ще двоє дорослих травмувалися. Серед іншого, поліція наразі з'ясовує, чому автівкою кермував неповнолітній. Автопригода трапилася на трасі Первомайськ-Доманівка. Попередньою причиною аварії називають виїзд «Опель Астри» на зустрічну смугу. Саме в цій машині знаходився 16-річний водій та його товариш-однолюдок. Обидва хлопці загинули. В іншій автівці їхали військовослужбовці. 40-річний водій в реанімації, його пасажир в травматології. Короткі маршрути по 6, довгі по 10. У мерії назвали розрахунки на пасажирські перевезення, що будуть запропоновані виконкому до прийняття. Попри перспективи здорожчання, перевізники кажуть, що воно не зробить їх бізнес рентабельним. На сьогодні послуги з перевезення пасажирів у Миколаєві надають 12 перевізників. 10 з них – приватні фірми. Практично всі вони мають тариф у 5 гривень. Для електротранспорту його встановили у 2019-му, для маршруток – у 2018 році. Навіть тоді, запевняють перевізники, ця сума ледь покривала собівартість послуги, через що за останні два роки кількість маршруток на вулицях міста зменшилася втричі. Ті, хто лишився, в чергове підняли питання збільшення суми оплати за проїзд. Чиновники порахували і дійшли такого самого висновку. Якщо розраховувати відповідно до методики, затвердженої Міністерством інфраструктури, і з мінімальною рентабельністю, а ми розуміємо всі, що перевезення і як будь-яка інша господарська діяльність в комерційній сфері – це діяльність спрямована на забезпечення якихось потреб з метою отримання прибутку, інакше це нікому не цікаво. То з мінімальною рентабельністю, то там цифри виходять і 10, і 12, і так далі гривень. Тариф не відповідає економічно обґрунтованому, і перевізниками були надані до відділу цін розрахунки. Відділ цін зробив свої економічні висновки, і можна сказати про таке, що короткий маршрут – це буде 6 гривень, середній маршрут, той, що зараз 5, це буде 7 гривень. Матвіївка, Велика Корениха, це віддалені райони, буде 9 пропонується, і Мала Корениха 10 гривень. При цьому перевізники наголошують, розрахунки відділу цін міськвиконкому – то мінімальні цифри. Та якщо говорити не лише про покриття собівартості, а й про, бодай, якусь рентабельність бізнесу, за рахунок чого можна було б покращувати якість та безпеку пасажирських перевезень, то тариф вийде значно вищим. Зі своєю проблемою перевізники прийшли до міської ради на профільну комісію. Ставлять питання Руба та вимагають сприяти у його вирішенні. Якщо він зараз, в ближайшее час, не будет решен, то в условиях пандемии и дальнейшей утечки и водительского состава, и подвижного состава Миколаїв ще глибше погрузиться той колапс, який существує в транспортній сфері. Нагадаємо, тариф на пасажирське перевезення приймається рішенням виконавчого комітету. В управлінні транспорту повідомили, що відповідний проект рішення вже підготовлено і на розгляд членам виконкому його винесуть відповідно до процедури. Вчитися на чужих помилках. Пам'ятаючи масштабну пожежу епіцентру у Первомайську, коли з'ясувалося, що торгівельний центр працював, не будучи введеним в експлуатацію, у Миколаєві вирішили перевірити законність будівельних робіт торгівельної мережі, що ведуться на Широкобальському перегоні.
Співробітники Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міськради завітали на об'єкт, розраховуючи застати підготовчі роботи. Натомість виявили низку порушень. Має бути стройка, паспорт об'єкта. Тобто на заборі має висіти там застройщик, скажімо так, хто виконує роботи, генподрядчик, начало роботи, кінчання роботи. Ось цю інформацію ми не побачили. Вот. Поэтому мы посмотрели в реестрах и увидели, что на там заказчик работы эпицентр и был выдан дозвел на подготовчие работы. Что это означает? Что люди могли огородить забором участок, разровнять площадку, там, провести какие-то еще другие, протянуть коммуникации, то есть вести подготовчие работы. Мы там увидели, что там уже, скажем так, залит фундамент, колонны и чуть ли не первый этаж уже выгнан. То есть, соответственно, ну, это производится без разрешительных документов. Дозвел на начало строительных работ. По реестрам получен не был. То есть, ну, получается, что строится ну, этот магазин самовольно. Наразі чиновники підготували листи на обласне управління Державної архітектурно-будівельної інспекції та звернуться до суду, аби призупинити ведення робіт, допоки дозвільні документи не будуть оформлені належним чином. Інших важелів впливу на забудовника немає, тож наразі будівництво об'єкту триває. Паспорти для загратованих у Миколаївському слідчому ізоляторі налагодили взаємодію із міграційною службою. На тепер у Миколаївському слідчому ізоляторі перебувають понад 500 засуджених та ув'язнених. Також тут чекають на вирок і неповнолітні, які ступили на криву доріжку. Усі вони не мають паспорту, тож заповнюють анкети у камерах та передають відповідальним особам у СІЗО. Людина звертається письмово, пише заяву на ім'я начальника державної установи «Миколаївський слідчий ізолятор». І, відповідно, через службу соціально-виховної та психологічної роботи ми зв'язуємося, наші представники зв'язуються з представниками Державної міграційної служби того району, на території якого ми знаходимося на даному випадку, це центрального району міста Миколаєва. І вже відповідно до вимог відомчо-нормативно-правових актів, якими регламентовано цей порядок видачі паспортів, оформлення паспортів, ми сприяємо через наших представників Миколаївського слідчого ізолятора в оформленні документів. Минулого року Миколаївському СІЗО видали 20 ID-карток. Паспорти нового зразку отримали 8 засуджених, які безпосередньо відбували покарання у СІЗО, та 12 ув'язнених, які на той час знаходились під слідством. Працюємо з цими документами як документами першочергової значимості, тому що люди опинилися в ситуації, яка, ну, скажімо так, обмежує їхні права та свободи, відповідно, за вчинення злочину і таке інше. Потрібно відзначити, що Миколаївський слідчий ізолятор дуже багато часу приділяє цьому питанню. І наразі стає питання, яке ми обговорюємо щодо поширення інформації про ID-картку як новітній вид документу. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». Новий добовий рекорд за кількістю смертей від наслідків коронавірусу встановлено сьогодні по Україні. За учора померло 333 людини, із них 9 – жителі Миколаївщини. За минулу добу в нашій області додалося 429 уражених ковідом, 270 осіб захворіли в Миколаєві та 159 у районах. Стрімкими темпами продовжує зростати кількість нових слабих на Вітовщині. За учора там плюс 58 інфікованих. Одужало по області 177 пацієнтів, ушпиталено 55 людей. Заповненість ліжок у ковідних шпиталях вже більш ніж 70%. На стаціонарному лікуванні перебуває 1729 хворих. По всій території нашої країни зараз розповсюджений британський штам вірусу. Цей штам вірусу більш агресивний, вражає молодих людей, він більш контагіозний, тобто швидше передається і викликає тяжкий перебіг хвороби. З цим в першу чергу пов'язана і кількість госпіталізацій, яка значно зросла під час третьої хвилі пандемії. В'їзд на територію України відтепер можливий тільки за наявності негативного ПЦР-тесту на коронавірус. Відповідне рішення Кабмін ухвалив на вчорашньому засіданні.
Іноземці мають зробити тест не раніше, ніж за 72 години до перетину кордону з нашою державою. Українці ж, які планують відрядження та будуть повертатися додому, мають вибір – або надати довідку про проходження тесту, отриману не раніше, ніж за 48 годин до прибуття на батьківщину, або відправитися на двотижневу самоізоляцію. Незалежно від того, з якої країни прибуває громадянин, краще там епідситуація або легша епідситуація, вони всі повинні будуть надати довідку щодо проведеного тестування методом ПЛР не пізніше, ніж за 48 годин. Ну і зрозуміло, з негативним результатом цього тестування. Тим часом культурні установи міста готуються до закриття на період локдауну, тож у якому форматі працюватимуть ці кілька тижнів, розповіли у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці. Обласні універсальні наукові бібліотеці одразу ж почали готуватися до локдауну. Навчені досвідом попередні карантини, там призвичайлися до онлайн-формату. Деякі культурні заходи перенесли на інші дати, інші планують зробити віртуальними, зокрема виставки. На базі бібліотеки функціонує багато тематичних клубів за інтересами. Їх також відзавтра переведуть в онлайн-площину. Частина співробітників буде працювати дистанційно. Цей рік в нас ювілейний. У листопаді ми будемо відмічати 140-річчя. Тому підготовка наукових публікацій, підготовка конференції. Ну, тобто вдома фахівці будуть виконувати ту роботу, яку можна там робити. Якраз така підготовча робота, на яку не вистачає там іноді часу, коли ми приходимо на роботу. Частина фахівців перейде у стан простою, оскільки, ну, наприклад, запис користувачів, от такі, які немає користувачів, відповідно, немає і роботи. Тобто вони перейдуть у цей стан і залишиться частина фахівців, які будуть працювати в бібліотеці. Повністю призупиняти робочий процес бібліотеці не планують. Городяни зможуть отримати деякі з послуг, не виходячи з дому. Працює в бібліотеці віртуальна довідка, тобто будь-яке питання, яке у вас виникає, ви ставите це, вона працює на офіційному нашому сайті, тобто ви ставите запитання, отримаєте кваліфіковану відповідь. Далі працює така послуга, як електронна доставка документу, тобто якусь частину документу, згідно закону про авторське право, ми також можемо надсилати нашим користувачам на їхній запит. Те, що стосується інформування за будь-якою темою, це, ну, воно в нас є, воно продовжує працювати. Локдаун має завершитися 4 квітня, однак бібліотеці ще не поспішають планувати календар заходів. Про всі зміни в роботі установи містяни зможуть дізнатися зі сторінки у Фейсбуці. 10 кілограмів щастя на двох. У миколаївських левів поповнення. Хлопчик і дівчинка народилися 13 лютого і от сьогодні вони вперше позують перед відеокамерами. Відвідувачі ж зоопарку зможуть побачити їх не раніше літа. Новоспечений батько Ланг прогулюється у вольєрі зі старшими левами. Рождение львов в неволі – це не сенсація. Львов дуже багато во всіх зоопарках, вони добре розмножаються. Тому це не сенсація, це симпатично, це приємно, це замечательно. А от матусю Лолу на час пологів та виховання малюків перевели до іншого приміщення. Ми самку відділили зарані, тому що це був февраль місяць, беременна, холодно. Ми її відділили в приміщенні, вона там родила. А всі предыдущі роди – это все было в вольере, в присутствии самца. То есть самец охраняет самку, охраняет территорию, он не трогает детей. Когда дети подрастают, он может там немножко их повоспитывать. Вот. Но, в общем-то, вот это семейная пара, которая выкармливает, выращивает своих детей вместе. Левенята побачили світ цієї зими. Ну, так, козявочка маленькая, да? Козюня. Вот так вот, да. Доглядають за малюками робітниці зоопарку Вікторія та Інна. Діляться все, як у родині з новонародженими. Здоровий сон та поживне харчування. Мама левиця вигодовує самостійно. За ними повністю ухажує мама. Як говориться, кормить, міняють пеленочки і все остальне. Да. А ми вже просто ухажуємо, як говориться, за мамою більше. Зараз левенятам 1,5 місяці, важать понад 5 кілограмів і характер також вже проявляють. У мене на руках мальчик, от він більш спокійний такий, послушний. Дівчинка у нас активна, більш бойова така, ви самі бачите. На широкий загал левенят покажуть тільки влітку, а от чи поїдуть до інших зоопарків, поки мова не йдеться. Куди ти тікаєш від мене? Бугай, до свидання. До свидання, приходіть, коли ми будемо більшими. Коли ми будемо більшими. Приходіть, чому? Чому? Так?
Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». У Миколаївському зоопарку тішаться іншими новими жителями. Нещодавно там народилися двоє баранчиків Святого Якова. Ця порода дуже давня, її унікальність у тому, що тварини мають аж дві пари рогів. Баранчики Святого Якова мешкають в етнографічному подвір'ї «Дідова хата» на території зоопарку. Вже кілька років поспіль на початку весни там з'являється нове потомство. Цього разу сталося так само. У овечки Марти та баранчика Шона народилося двоє дитинчат. Наразі малюки почувають себе добре та дуже активні. Разом з мамою вони ще знаходяться в приміщенні. На вулицю почнуть виходити лише при температурі від 10 градусів тепла. А пізніше баранчикам підберуть і імена. І наостанок первомайські моделі стали переможцями конкурсу рекорду України «Портрети дітей у вишиванках». Днями вони отримали дипломи та друковане видання, де розміщено їхні портрети. 600 портретів дітей у вишиванках відразу в одному друкованому виданні. Серед них і 4 портрети учасниць Первомайської моделінгової школи. Таке в Україні уперше. Ідея народилась у Львівської дитячої модельної агенції. Загорілись, об'єднались і зреалізували. Особливих вимог не ставили. Було запропоновано просто всім прийняти участь у національному вбранні. Гортаючи видання, ви не знайдете жодної однакової вишиванки. 600 абсолютно різних узорів, і це дійсно дуже крутий, я вважаю, захід, тому що в одному місці, в одній події він з'єднав захід, схід, південь та північ. Південь України представляли Одеська та Первомайська модельні школи. Вероніка Вердиш – сонячна дівчинка. Уже не вперше бере участь у заходах, організованих школою моделей. Цього разу стала фотомоделлю. Мама Вероніки не може натішитись дитиною, каже, щаслива, що має таку доньку. У нас була фотосесія, і Олеся нашу фотографію, навіть без нашого відому, подала на цей конкурс. Ні? Так ми пішли і побідили. Ми дуже раді цьому, що в нас є красуня, моделька така, україночка щира наша, так? Окрім Веронічки, ще троє учасниць рекорду конкурсу. Каміла Зажирило та її мама Любов до сих пір не можуть повірити в свою перемогу. Пригадують, як шукали локацію для фото та які емоції відчували. Ми вирішили одягнути вишиванку і спробували на гарний фон виїхати. І ще й сніг був, дуже мило, і ми не знали взагалі, як його правильно сфотографуватись. Потім погода втишилася, і ми знайшли гарний кадр і сфотографувалися. І дуже раді, що ми взяли в цьому конкурсі участь. У мене була жильотка така мохната. Я її сняла такою, сфоткалась, мені дуже сподобалось. В період карантину цей конкурс став життєдайним джерелом для учасниць моделінгової школи. Тепер вони мріють про новий конкурс та готуються до участі. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». На цьому на сьогодні все. Я лише нагадаю вам, що цікаві коментарі та свіжі новини ви завжди можете подивитися на нашому сайті або сторінці каналу у Фейсбуці. У студії працювала Тетяна Коренківська. До нових зустрічей. Бережіть себе.